Доброго здоров'я, пані і панове. Категорично з великим задоволенням вітаю вас сьогодні у понеділок, 7 жовтня, на моєму авторському YouTube-каналі. Він називається Василь Климчук. Традиційно на початку календарного тижня, хоча ви знаєте, ми вихідних не робимо, працюємо з вами в такому режимі фактично 24/7, але просив би, якщо ви ще не підписалися, підписуйтесь, дзвіночки вимикайте, тому що дуже багато повідомлень, новин, інформацій і таких речей, які будуть однозначно вимагати якогось аналітичного підходу, збирання, як я інколи кажу, інформаційних таких цеглинок для того, щоб ми бачили загальну мозаїку. Ну і в цьому ключі, звичайно, щоб вам заходив цей формат, мій формат подачі інформації, не забувайте про категоричні українські вподобайки, лайкоси. А ваші коментарі для мене джерело знань, я цього не приховую. Ну і аби ваші рідні, знайомі, близькі, колеги, так само, як і ви знали, не здогадувалися, що навколо відбувається, не забувайте робити гіперпосилання для них, ну аби вони ставили запитання вже потім по ходу обговорення, а не просто там, а що там відбувається, а що там сказали на каналі. В будь-якому разі я щиро вам дякую за ваш час, за те, що ми на одній хвилі. І сьогодні традиційно в нашому першому брифінгу якраз моменти, які характеризують, можливо, хтось скаже там зниження якоїсь там тиску чи зниження температури по лінії бойового зіткнення за суботу і неділю. Ну, в росіян інколи трапляються і вихідні. Ну, а плюс сьогоднішній день, очікування днів найближчих, та що за цей тиждень, я не сумніваюся, що ми будемо підтверджуватися в реляції президента Зеленського, який сказав, що ці наступні 7 днів вони є історичними в певних моментах, і ми чекаємо історичних рішень. Міністр закордонних справ минулого тижня казав, що ми працюємо над історичними рішеннями. Побачимо, якими вони будуть, тому що із в цьому контексті так само є різні знання, різні точки зору, вже там встигають висловлюватися, хто за Україну, наприклад, в НАТО, хто проти, наприклад, України в НАТО, чи взагалі є НАТО для України, чи потрібно НАТО для України. Ну і інші моменти, але все одно у нас війна, безпосередньо війна, і сьогодні просто день такий для тієї сторони виглядає незвичайним, бо 7 жовтня, ну, старше покоління скаже, ну, ми пам'ятаємо, був день радянської Конституції, ну, але в них там, в цього їх чахлика невмирущого, сьогодні якийсь там черговий день народження, про всяк випадок, ну, не знаю, чи красний день календаря, вони це люблять, якісь подарунки будуть носити, очевидно, і військові так само, бо на вечір там з'явилася інформація, що в Чорному і Азовському морі вивели аж 7 ракетоносіїв, там 48 калібрів, правда, вже ближче до вечора половину фактично забрали, і от останні дані від нашого військово-морських сил, що 4 вони там залишили кораблі, але все одно, знаєте, 24 ракети бовтається в Чорному морі. В принципі, давно ми такого не бачили. Чи це може якось говорити про те, що до чогось готуються? Ну, напевно, я не скажу там однозначно, чи точно ні. Ну, принаймні, останні місяці в них такої, якби, концентрації в морі не було. Будуть летіти, будемо бачити. Ну, але, бачите, сьогодні там вітають, там ходить десь, не знаю, там дзвонять. Ну, українці йому бажають, я не сумніваюся і знаю, що, і ви абсолютно це точно побажаєте. Ну, зранку в мене в телеграм-каналі побажань Путіну вже просто безліч. Красиві побажання. Ну і шахеди, які літали сьогодні всю ніч, та й, в принципі, в той момент, коли я записую це відео, там в Житомирщині, Хмельниччина, ще залишаються шахеди, тож Житомирщини на Київщину перелітають. Але давайте про все по порядку, тому що були і ракети, і от Харків, за даними міського голови Ігоря Терехова, ну, ближче до опівночі вже, прийшлися там прильоти по лісозмузі в межах, правда, міста. На цю секунду, ще раз, коли я записую це відео, про постраждалих і руйнувань інформації немає. Насправді так, 23.10 зафіксовано влучання в лісопарку Шевченківського району Харкова, постраждалих немає. Крім того, 23.15 окупанти вдарили кабом по Черкаській, Лозовій, пошкоджено приватний будинок, попередньо постраждали 3 людини, на місці працюють екстрені служби, так що це ситуація по Харківщині. Вночі, я можу про це констатувати, ворог вдарив ракетою по Павлограду, це Дніпропетровщина, там пошкоджено підприємство, виникла пожежа, яку рятувальники локалізували. Так само, за даними на цю секунду, від очільника Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергія Лисака, загиблих і постраждалих немає. І Нікополь, знову ж таки, по Нікополю, ну, на жаль, традиційно, кажу, агресор бив з важкої артилерії. Там так само, на щастя, люди не постраждали. В Сумах кілька хат горіло, це приватний сектор, так само без жертв. Що стосується столиці, сьогодні у нас двічі, а то, ну, тричі, якщо говорити за ніч фактично, та, три були повітряні тривоги, там була ракетна небезпека, потім двічі дрони до нас заходили. Ну, Київська міська військова адміністрація дає таку інформацію, що це з початку жовтня у нас, по суті, четверта велика повітряна атака на Київ, яку практично кожної ночі росіяни знову застосували безпілотники.
безпілотники, дрони заходили хвилями з різних напрямків. Повітряна тривога впродовж ночі, як я вже сказав, тричі оголошувалася, сумарно тривала понад 2 години. Силами і засобами ППО в повітряному просторі навколо Києва було виявлено і збито, ну, плюс-мінус, бо чекаємо насправді дані від повітряних сил, 1,5 десятка російських дронів. Всі безпілотники, які загрожували столиці, були знешкоджені. І інформація щодо руйнувань і постраждалих не надходила. Хоча міський голова, от на додачу до пана Попка, який очільник військової адміністрації, казав, що нас атакують. Ну, вибухи чули, звичайно, всі, що я тут буду розказувати. Дані оперативного зведення оновлюються і уточнюються. Так що ще раз в динаміці, якщо ще якісь будуть зміни, обов'язково в наступному випуску я про них доповім. А що стосується танців на двох... Звичайно, сьогодні була дуже активність велика, і вона до цього моменту зберігається в кримських пабліках, тому що вже починаючи з опівночі, в тимчасово окупованому Криму лунали вибухи. По-перше, це район аеродрому в Новофедорівці, аеродром Саки. Кажуть про, знову ж таки, ми тільки чекаємо на підтвердження про вибухи безпосередньо в Сімферополі. Також, за інформацією місцевих оглядачів і місцевих пабліків, на Бельбеку, це туди в бік Севастополя, виникла пожежа. Ну, про перші вибухи було відомо приблизно половину на першу. Згідно з інформацією місцевих пабліків, в районі аеродрому Саки пролунало 7 вибухів. Також було чути стрілянину. Очевидно, стрілянина – це намагання стрілецької зброї ушкодити безпілотники. Ну, я так поки передбачаю, в принципі, за логікою процесу, але якихось повідомлень, світлин, відео з того боку ще немає. Крім того, було чути вибухи в Сімферопольському районі. Деякі канали от писали, що до тимчасово окупованого Сімферополя прилетіли безпілотники. Куди прилетіли і чи прилетіли взагалі, будемо теж бачити. А те, що конкретно ми бачили, це Феодосія, це нафтобаза, яка загорілася після атаки. Бо так звана там місцева влада від Гобліна Аксьонова заявляє, що жертв постраждалих немає, на місці працюють МНС, але працювати, очевидно, будуть довго. Це з одного боку, а з іншого боку важливість цієї нафтобази так само підкреслює, що туди пригналося там ледь не пів кабінету міністрів, чи самі ради міністрів Криму. Ну, одним словом, це дуже велика нафтобаза і влучання, ну, виглядає дуже перспективно. Бо насправді нафтобаза, що от зараз прямо горить в Феодосії, це... акціонерне товариство «Морський нафтовий термінал». Раніше цю нафтобазу вже атакували безпілотники. Феодосійський нафтоперевалочний термінал є найбільшим в Криму за обсяги перевалки нафтопродуктів. От чому пригналися туди великі начальники, бо, в принципі, Крим може залишитися без якогось запасу пального. З коліс, напевно, будуть завозити кримським мостом, якщо його не бабахнуть якраз на 7 жовтня в подарунок Путіну. Але тим не менш, всього на півострові 2 таких термінали, другий в Севастополі, ну, очевидно, той заточений під флот, там флотські якісь справи. А Феодосійський торгівельний порт розташований в західній частині якраз затоки Феодосії, яка не замерзла на південно-східному узбережжі Криму, ну так, щоб ви розуміли географію. Притому він працює цілий рік і може надавати послуги з перевалки вантажів широкого різновиду, там механізація, ці залізничні колії, все в нього є. І історично ми вже цей нафтобазу цю атакували. Тоді, ну, якби не дуже такі потужні наслідки були, але тим не менш був пошкоджений магістральний трубопровід, який перекачував паливо, теж була пожежа, а сьогодні очевидно, що бабахнуло якраз по цистернам. Ну і, знову ж таки, досвід горіння цистерн, температура, перекидання полум'я, ну, ми це бачили на інших нафтобазах. Тому, я кажу, нерви там в Криму зараз на межі серед начальства. Ну, а щодо героїчної в лапках роботи Конашенкова і друзів, то вони повідомляють, що цієї вночі вони 12 українських безпілотників збили над Кримом, а 6 над Курщиною і по одному над Білгородщиною і Воронівською областю. Отака от героїчна робота. Звичайно, що в будь-якому разі ми будемо і продовжувати їх штурхати, і думаю, щось от підказує мені, що наприкінці цього тижня ми отримуємо ще і далекобійність, напевно, так обережно припущу я. І в цьому зв'язку, звичайно, плани, творчі плани і в нашому військово-політичному керівництві. От президент казав, що доповідав йому головком Сирський. Щодо поточної ситуації на фронті, це я вже переходжу до наших безпосередньо справ, про яких ми сьогодні так само будемо говорити. Покровський напрямок, Курахівський, Лиманський –
При тому, що наступного тижня буде працювати якраз головком разом із представниками Міністерства оборони з нашими партнерами щодо деталі плану перемоги. Там військові пункти плану і стратегічні, і безпекові. Це мега важливо, друзі. І от прямо в Вашингтон вже полетіли начальник генштабу Баргілевич і віце-прем'єр-міністр Стефанішина якраз стосовно цих моментів. Ну, якщо у нас сьоме число і ще там залишається пару днів до того моменту, коли американська делегація вирушить до Берліну, якщо перший раунд зустрічі, і, в принципі, як план Байдена починається з 10 жовтня, то, очевидно, 7-го сьогодні і завтра от українські представники ще зможуть попрацювати з військовими, які опрацьовують чи напрацьовують якийсь масив знань, інформації, аналітичних якихось записок для Байдена, аби він з ними вже прилетів безпосередньо до Берліна. От чому відправлені туди Баргілевич і Стефанішина. Була також доповідь щодо Курської операції, і це не випадково, тому що, в принципі, розпочинається, друзі, третій місяць, рівно пішов третій місяць от від сьогоднішнього дня наших військових дій в Курській області. Сам президент сказав, що це дуже важливий етап війни. Звичайно, він допомагає нашій державі. Ну, по-перше, ми війну перенесли в Росію. Ну, і дуже важливо, що якраз Курська операція – це нам постачальник такого обмінного фонду якраз для наших людей, які залишаються в полоні. Але до 2 місяці, фактично, які минули, хочеться от особисто додати, що рівно 2 місяці, як не було зафіксовано жодного факту спротиву серед російського населення. Ми лише вчора з вами говорили, що статистика говорить про 50 населених пунктів, де є чи були Збройні Сили України, бо росіяни там доповідають, 10 вони звільнили, окей. От, ну, 50 було, залишилося там 40, але нуль взагалі, щоб хтось був проти. Зафіксовано лише непогані навички їх з української. Ви ж бачили, да? Вони класно говорять українською, виявляється. Ну і вишукування за сухпаями на швидкість. От як тільки гуманітарку привозять, чух, вони всі на центральному Майдані. Фактично, російська сторона виглядає так, готова обміняти родину на пляшку води і, напевно, банку тушонки. От не більше і не менше. От вам і все, сутність руского міра на сьогоднішній день. Так, ключові висновки, власне, Інституту дослідження війни, власне, на сьогоднішній день. По-перше, за повідомленнями, російські війська втратили щонайменше 5 дивізій бронетехніки і танків в Покровському районі з початку наступальної операції захоплення Авдіївки ще в жовтні 23-го, під час посилення російських наступальних операцій на заході Донецької області влітку 24-го. 5 бронетанкових дивізій, от щоб ви розуміли обсяги. Але російське військове командування може не захотіти або не мати можливості прийняти поточні масштаби і темпи втрат техніки найближчі місяці і роки, враховуючи обмеження в російському оборонному промисловому виробництві, плюс обмеженість російських запасів техніки радянських часів, плюс нездатність російських військових досягти оперативно значущого територіального просування за допомогою механізованого маневру. Ще раз, для найбільш уважних, ви хочете там розглядати як домашні завдання, тим паче, що напередодні був День вчитель, просто загугліть, не полінуйтеся, подивіться, скільки Збройні Сили України мають під контролем в Курській області і скільки росіяни от за цей рік навіть здобули на Донеччині і Луганщині. Ви будете вражені насправді різницю. Попри те, що ми багато про це говоримо, звичайно, є трагічні повідомлення, але результат цієї роботи, там ми з того села відійшли, з того, ви подивіться за географічною площею. Українські посадовці продовжують документувати і розслідувати російські воєнні злочини, скоєні проти українських військових. Ми сьогодні ще встигнемо про це говорити. Ну, ми то кричимо, не просто говоримо, ми кричимо, але, ну що, Організація Об'єднаних Націй, напевно, сьогодні тільки поздоровить Путіна з ним народження, не більше того. Арештовує російська влада незгодних із собою там адміністраторів російських телеграм-каналів, які раніше критикували Кремль, Міністерство оборони. І зі всього просування за останню добу, ну, відзначається певне просування на південний схід від Покровська. Тобто не в Лобу, а оці от клещі якісь там, чи казан, котел, які вони намагаються створити. Бо в Лобу, бачите, втрачають і дуже серйозно втрачають. Генштаб Збройних сил України в цьому зв'язку доповідає про 99 бойових зіткнень. Пам'ятаєте, напередодні було за 100 далеко, сьогодні 99 бойових зіткнень, ну це за добу. Противник 7 ракет кинув, це було 6 ракетних ударів, 72 авіаудари.
з 94К би запускали 653 удари дронів камікадзе, і от них середнє арифметичне по всіх днях 3417 обстрілів позицій наших військ. Тобто у них діапазон 300, 3500, 3300, 3400, от десь в цих межах вони і працюють. Очевидно, що поки вистачає в них і корейських боєприпасів, на жаль. Тепер кілька слів про інформацію від Deep State, який приточнює цю от географічну ходу. Бо так чи інакше, назви населених пунктів ми повинні з вами говорити. Ну, за даними Deep State, ворог завершив повну окупацію Красногорівки, а також просунувся в Цукуриному біля гірника і Любимівки. Ну, напередодні вони, ми про це говорили, що в них будуть такі плани до Золотої Ниви. Вони ходили в розвідку боєм на схід від Золотої Ниви. Ну, доволі нестандартна активність для недільного дня, але вона була єдиною, по суті, для всього лінії бойового зіткнення. Очікується, що ворог може поновити активність і там, якщо знайде якісь слабкі місця в обороні. І треба відзначити, що комбриг 82-ї окремої десантної штурмової бригади Дмитро Волошин і комбат 225-ї окремої штурмової бригади Олег Ширяєв отримали звання Героїв України з врученням ордена Золота Зірка. Вітаємо щиро, бо ці підрозділи реально професіонали, принесли результат якраз під час Курської операції Сил оборони. Значущість я вже зайвий не буду говорити, ми про це говоримо практично кожного дня. Це мега важлива операція за всіх обставин. Це саме ті випадки, коли нагороджують не просто там бойових, а дійсно класних командирів, які вміють воювати ефективно, а не для галочки, як то кажуть, кар'єрній там сходинці, щоб перевестися там кудись там на начальні, на ці начальственні посади і піти на хорошу пенсію. Ні, це справжній профі. Так що вітаємо щиро від цієї душі. І ще одна тема, правда, не від Deep State, але те, що глядачі, які дивляться на супутникові карти, в один голос почали говорити, що Збройні Сили України почали зведення реальних оборонних фортифікацій вже за Покровськом і готують Дніпропетровську область до оборони. Ви ж знаєте, там лежиться дорога, розмов багато, але ну, будують велику лінію оборони. Так що цей процес так само є. А щодо даних по Цукуриному на Донеччині, от наші військові кореспонденти, не просто оглядачі, а які на місцях, кажуть, що окуповано так само, підтверджують Цукурини. Останні бої були за район птахофабрики. Якщо б не було загрози оточення, то ту територію можна було б тримати довго. Так, от як вийшло, поки можна було відійти, відійшли, щоб не ускладнювати ситуацію. Хоча, знову ж таки, наші військові журналісти кажуть, що є, насправді, оптимістичні думки щодо цієї ділянки, ну, якими, звичайно, вони не ділилися, очевидно, говорили з представниками наших військ, які щось сказали. Так що, ну, тримаємо руку, як то кажуть, на пульсі, і вважаємо, що військові нехай роблять свою роботу і не будемо їм заважати своїми недолугими коментарями з того чи іншого приводу. Мені так здається. В Вовчанську росіяни застосовують тактику підкопів. Для них це не вперше. Ну, те, що вони риють землю, вміють рити, ми теж знаємо з вами. Якраз зазначають наші військові, що це не нова тактика для ворога. Її спостерігали на різних ділянках фронту ще з літа 23-го, от на Авдіївському напрямі. Вони продемонстрували вправність занять з лопатами. Ця тактика більше стосується боїв у місті, ніж в лісосмугах. Проте дійсно слід відзначити, що копати вони вміють. Ми бачимо по наших наступальних діях, як важко нам викурювати ворога з тих нір, куди вони занурюються насправді. Так, по Куп'янську, ви знаєте, теж там відбувається активізація бойових дій за останній тиждень. Не сумніваюся, що і цей тиждень буде позначений якраз цією активністю. По суті, Куп'янськ теж стирають з лиця землі, друзі, ну, засипають кабами. Це якраз місцевий керівник, начальник Куп'янської міської військової адміністрації Андрій Бесєдін каже, що по центру міста росіяни скидають керовані авіабомби вагою в 1,5 тонни. А от лівобережжя і околиці регулярно потерпають від кабів трошки менших розмірів і вагів 250-300 кілограмів. Тобто лівобережжя там фактично вже знищено, вся критична інфраструктура, вся цивільна інфраструктура, кожне підприємство, яке там було, вже вщент розбите ворогом. Ми бачимо таку тактику, що росіяни не залишають нічого, крім випаленої землі. А потім приходять їх воєнкори і розказують про «Ми освободили очередной населенний пункт». Від кого освободили? Від людей. От не більше того. Від людей ви освободили ці населені пункти, знищивши їх. До речі, на Куп'янщині, якщо дивитися за територіальною громадою, залишається понад 6 тисяч людей. А ще там є офіційно одна дитина. Це теж дані від міської військової адміністрації Куп'янська. Наразі ведеться робота з батьками,
щоб евакуювати цю дитину. З-поміж тих, хто лишається в громаді, близько 80% це літні люди, які не піддаються, їх не беруть жодні аргументи. Вони там кажуть, ми вже переживали окупацію, напевно, і був другий раз, вони теж її переживуть. Побачимо, що аби з ними тільки нічого не було, не дай Боже, якщо би туди зайшли росіяни, тому що з військовими нашими, ви знаєте, як вони поводяться, і по суті ця поведінка однозначно толерується від їх вищого керівництва. Не може бути так, що в вищому керівництві ці критичні факти не знали. Страта росіянами українських полонених, в Нью-Йорку якраз ми бачили ці моменти, говорили про них. Знову ж таки, наш омбудсмен звернувся до ООН, до Міжнародного комітету Червоного цього Хреста, вимагає від міжнародної спільноти фіксувати ці порушення Женевської конвенції про поводження з військовополоненими міжнародного гуманітарного права. Саме тому за всіма ймовірними випадками направляю листи на ООН, на цей Червоний Хрест. Наразі в терміновому порядку від мене йде наступний лист до них щодо випадку в Нью-Йорку, а звідти, що нічого, там глибоке занепокоєння. Це така найбільш, напевно, сувора реакція. Вони там можуть там примружити очі, надути губи і сказати, ми теж вважаємо, що це погано. І все. А Путін до сьогодні в цих всіх структурах і знаходиться, і Росія його знаходиться. Ще раз скажу, що без толерування керівників і начальників такої поведінкової моделі нічого б не відбулося. У них дуже жорстко. Якщо б там начальники сказали ні, то були б розстріляні якраз ті, що творять такі дива в лапках. А так їм нічого, крім нагород, там, гвардійські підрозділи тощо. І таких діячів вже ж набирають, їх ж за гроші набирають, а їм море по коліна. Центр протидії дезінформації якраз дає своє розуміння процесу, який зараз в Росії відбувається, чи міг би відбутися, натомість ще раз тотальної мобілізації в них не буде. Очевидно, вони будуть займатися оцією криптомобілізацією, тобто за гроші, на контракти набирати частково зі строковиків. Центр протидії дезінформації каже, що виглядає так, що щоріч в планах в них набирати до армії як мінімум 225 тисяч контрактників. Це не сьогодні, а це на 3 роки. Тобто такі плани в нього на 3 роки. Тобто таким чином, там хтось буде відходити, хтось згинути. Це ж і заміщення, я вчора давав цю сентенцію стосовно підтримки штанів, бо збільшення особового складу вимагає збільшення, звичайно, монетизації процесу, бо більше людям треба платити там все. Тому і збільшення бюджету на армію. Так що це не те, що в них збільшення грошей, які йдуть на якісь там чудернацькі технічні витвори. Ні, це тупо платити, знову ж таки, фарш, м'ясо, як завгодно це можете називати. За оцінками експертів, російська влада планує найближчі 3 роки набирати до армії щонайменше 225 тисяч контрактників щорічно. Гроші в бюджет на одноразові виплати закладаються до 27-го року. Наголошено, що цей показник найкраще говорить про наміри Російської Федерації не проводити мобілізацію, але зберігати можливості до проведення війни. Причому, мушу нагадати, ми теж про це говорили, Інститут дослідження війни опублікував звіт, де, зокрема, ця тема обговорювалася, як аналітики говорили, уряд Російської Федерації планує виділити там під $1 мільярд, $948 мільйонів, в еквіваленті з рублями, на одноразові виплати на укладання контракту з Міноборони. Мова йде якраз про цей період 25-27 рік. От вам обсяги, щоб ми теж з вами розуміли. Щороку 225 тисяч. Що стосується наших бажань, можливостей, сподівань на протиставлення цьому процесу, наша позиція то всім відома. Завершення війни, але на справедливих умовах. Частково це пов'язано з формулою миру президента Зеленського, а як інструмент до цього це план миру. Причому ми вже з вами теж не один раз говорили, це по суті план війни, який би перейшов би до дипломатичного способу врегулювання війни. І давайте подивимося так, що президент Зеленський представить план перемоги на зустрічі контактної групи з питань оборони України «Рамштайн» 12 жовтня. Ця група буде засідати. Фактично це в нас виходить 8, 9, 10, 11, 12 в суботу. Причому це буде фіналізація розмов, які будуть 10-11 числа відбуватися в вузькому колі, в більш широкому колі.
за участі президента Байдена. Ну, за словами західного дипломата, країни НАТО розглядають зараз можливість запропонувати Україні більш конкретні кроки на шляху до майбутнього членства в Альянсі. Які це кроки, які формулювання, знову ж таки, вангувань мільйон. Ну, якби всі намагаються зійтися в одному, що там території, які не визнаються за росіянами, де вони сьогодні знаходяться, так коротко, залишаються якби під їх протекторатом, але при цьому не знімаються ні санкції, не визначається, що це їх земля, а не українська, вона залишається українською. За це ті території, які є під контролем України безпосередньо, ну, отримують захист 5 статті НАТО, відповідно, запрошення до членства в НАТО. Ну, це поки що теж вангування, бо насправді, чи це правда, чи неправда, там ще треба, щоб всі країни, до речі, це підтвердили. Деякі країни вже кажуть, що ми не підтримуємо Україну в НАТО, зараз я про це доповім. Ну, в принципі, такі заходи можуть і не задовольнити термінові запити Києва, це стане важливим все одно сигналом для України. Проте українські чиновники висловлюють побоювання, що президентські вибори в США, які наближаються, можуть поставити під сумнів подальшу діяльність там і допомогу в сфері безпеки. Президент Зеленський і його команда активно намагаються переконати Байдена підтримати план перемоги, який міг би стати важливою частиною політичної спадщини безпосередньо самого Байдена. Саме тому і от українська делегація полетіла до Вашингтона. Я про це на початку випуску говорив. Однак Білий Дім уникає рішень, і це всі бачать, які можуть вплинути на передвиборчу кампанію, насамперед демократів. В умовах триваючих бойових дій, труднощів на фронті, українська громадська думка поступово змінюється, хоча Київ не має наміру поступатися своїм територіям. Все більше українців готові до тимчасових компромісів. Ну, купа соціологічних досліджень, інколи я про них і доповідаю. Якщо вони забезпечать членство в НАТО або гарантії безпеки від союзників. Тобто Росія повернула собі наступальну ініціативу на лінії фронту, а Україна поспішає поповнити свої підрозділи, поріділі ряди, як пишуть от, в західній пресі, мобілізаційною кампанією. Несподіване транскордонне вторгнення України в Курську область в Росії влітку стало для неї підйомом бойового духу всередині країни, заявою союзникам про те, що вона все ще здатна здобувати перемогу на полі бою. Однак цей наступ значною мірою застопорився, тоді як Україна продовжує втрачати позиції своїх східних регіонах, включно з Вугледаром, яке було захоплено на минулому тижні. От вам основа всього, на чому зараз будується рішення, яке приймається в західному світі. При тому, що країни НАТО розглядають шляхи надання Україні більш конкретних кроків для майбутнього членства в Альянсі, однак не настільки швидких, як хотілося би в Київ. От якраз це і Вашингтон Пост говорить, да, звичайно, ми хочемо і далекобійність хочемо, але в будь-якому разі залишився Байден на своїй позиції щодо заборони американських ракет більшої дальності для нанесення ударів по території Російської Федерації, а президент Зеленський, в свою чергу, опинився під політичним перехресним вогнем, оскільки впливові республіканці здебільшого критикували або зневажливо ставилися безпосередньо до нього. Однак президент Зеленський матиме ще один шанс представити план перемоги на Рамштайні, там де буде Байден. Ну і Київ може отримати якусь іншу допомогу під час конференції в Німеччині, чому я кажу, що цей тиждень історичний. Зокрема, от за словами незназваного західного дипломата, з яким спілкувалося Washington Post, країни НАТО розглядають шляхи надання Україні більш конкретних кроків для майбутнього членства, але скептично. Все одно якось ставляться до того, щоб пролунало прямо там «ми запрошуємо до НАТО». Ну, команда президента намагається переконати Байдена, аби той підтримав план перемоги, але Білий Дім навряд чи зараз вдасться до якихось непопулярних дій, щоб не ставити під загрозу кампанію Камали Гарріс. От з різних сторін, бачите, в Сполучених Штатах плюс-мінус всі одне й те ж саме говорять. При тому, як діячі, які можуть засунути в колесо там дрина якогось, поставити в наше колесо на шляху до НАТО, це точно не будуть там Франція, Німеччина, якщо вони погодяться. А будуть такі країни, як Угорщина і як Словаччина. До речі, сьогодні там засідання спільне урядів, побачимо, але прем'єр Словаччини Роберт Фіцо сказав, що членство України в НАТО стане основою початку Третьої світової війни. От така лякалка в нього. Причому Фіцо запевнив, що доки він буде при владі, Словаччина ніколи не погодиться на членство України в НАТО. При цьому він не відкидає ідею вступу України до Євросоюзу, а от НАТО зась абсолютно. Але ви ж знаєте, там правила гри в цій команді.
з країна-кандидат укладає угоди безпосередньо з кожною країною, членом Північно-Атлантичного альянсу. Якщо якась країна каже, ми угоду не будемо укладати, ну, значить, поки не укладуть угоду, ця країна не входить до складу НАТО. От вам буде як мінімум дві країни однозначно. Ну, будемо бачити. Натомість є і реальні наші друзі, і це фантастика. Я, до речі, був вражений тим, що міністр оборони Нідерландів, я напередодні вам говорив, з візитом перебував на Харківщині безпосередньо, на фактично на лінії бойового зіткнення, ну як на команд, не на нулі, а в командних пунктах, він бачив реальний стан речей, реальні бої. І на цьому тлі тепер зрозуміло, чому знову відправили безпілотники на Старокостянтинів, не знаю, чому на Старокостянтинів, але в Україну прибули перші літаки F-16 від Нідерландів. Ну що, вони всі там сидять в Старокостянтинові? Але перші літаки від Нідерландів, про це повідомив міністр оборони Рубен Брекельманс, він також додав, що решта 24 літаки прибудуть до України вже от наступні місяці, фактично до нового року. Також Нідерланди інвестують 400 мільйонів євро в передову розробку безпілотників разом з Україною. Це от видання Reuters, я вважаю, що це дуже класні такі ситуації. При тому, що якраз по лінії НАТО вже так би фіналізувати цей процес, друзі, от колишній посол США в НАТО, генерал-лейтенант Дуглас Люд, вважає мега-класним знаком візит нового керманича НАТО Рютте до Києва. По суті, там в перші дні його перебування на новій посаді. Показово, що новий генсек НАТО першим відвідав президента Зеленського в Києві. Це дуже гарний знак. Водночас він чітко дав зрозуміти, що надання обладнання там чи протитанкових систем Javelin, чи Bradley, F-16, атакам сприймаються на національному рівні, а не там структурою НАТО. Ну, на жаль, це не рішення НАТО, взагалі не існує такого поняття, як зброя від НАТО. Це все зброя від різних країн. Водночас цей відставний посол запропонував Сполученим Штатам поставити в пріоритет надання Україні далекобійної зброї, як це було зроблено з ракетами для ППО. Тоді навіть було відкладено на деякий час потреби інших країн. Ми пам'ятаємо ці місяці, причому країн-членів НАТО. В них були контракти, але попросили їх почекати. При тому, що і генерал Люд також закликає зняти обмеження на географічне використання ракети, не відкладати постачання через майбутні потреби Сполучених Штатів. Ну, про це ми теж говоримо. З цим, напевно, полетіла наша делегація до США. І з цим ми йдемо на зустріч 10, 11 і 12 жовтня. Друзі, про це, звичайно, ми з вами говоримо тут на каналі. Я тут поки що ставлю кому. Це перший наш брифінг лише за сьогоднішній день. Ну, і день, і понеділок, і початок календарного тижня, десь якісь прогнози все одно від нас є, хоча ми дивимося з вами на основи, на яких ці прогнози можуть базуватися. Так що дякую, що ви на каналі, підписуйтесь, якщо ви ще не підписалися, дзвіночки вмикайте, аби не пропускати сповіщення про момент виходу наступного відео, друзі, з категоричною українською вподобайкою. Якщо вам заходить цей формат подачі інформації з лайкосом, з коментарями, з гіперпосиланнями на це відео для ваших рідних, знайомих і близьких, аби теж вони знали, а не здогадувалися, що навколо відбувається. Щиро дякую моїм патреонам, дякую спонсорам мого каналу, друзі, спасибі вам за ваше плече, за вашу підтримку. В описі до цього відео є всі можливі опції. Якщо маєте бажання і можливості підтримати, радий буду спілкуванню. Спасибі величезне. Але на загал не забуваємо, що кожен з нас, кожен на своєму місці, як вміємо, як знаємо, як можемо, ми пхаємо разом з нашими героями, хлопцями, дівчатами, нашими героїчними збройними силами, пхаємо до перемоги. Вона обов'язково буде, навіть не сумнівайтеся. Отже, дякую за ваш час. Хай щастить, до побачення, до наступного відео. Будь ласка, не перемикайтеся, оскільки далі обов'язково буде. Слава Україні! We'll be right back.